Давайте ми, насідаючи, звершимо коротку молитву. Дорогий Батько Небесний, я прошу Тебе, благослови, Господь, слово, яке буде перед нами. Я прошу Тебе, дорогий Дух Святий, Ти торкайся наших сердець, Господь, змінюй нас. І нехай просто Тобі буде за все вся слава, честь і хвала. Амінь. Друзі, давайте гучно прославимо нашого Бога. Сідайте, будь ласка. Друзі, як ваші справи? Це максимум, на що ви змогли після такого насиченого тижня видати. Я сподіваюся, що у вас справи добре, що ви цілі, здорові, що Бог поруч з вами. Я вірю, що Бог поруч з вами, Він направляв весь цей час. З нами зараз трошечки менше підлітки, тому що в них прекрасний табір, вони повертаються сьогодні додому. І був в них, проповідував, там дуже крута була атмосфера. І я радий, що в нашій церкві є місце для усіх, і для молоді, для підлітків, для дітей, для дорослих людей. І як круто, що ми можемо служити один одному. І слава Богу за нашу прекрасну церкву. Амінь. Амінь. Я хотів би сьогодні проповідувати на таку дуже цікаву тему, яка дуже важлива для нас. Можливо, хтось каже, ну, це трошечки буде душно, можливо, хтось скаже, о, та я вже і так знаю, ось, а що тут, а що так. Але це просто необхідні речі. Це буде говорити про те, що Бог говорить для нашої церкви на цей рік. І сьогодні моя проповідь буде називатися так. Дістань зірку з неба. Хтось коли-небудь обіцяв дістати комусь зірку з неба? Були такі? Я не знаю, я чув цей прикол, так скажемо, да, щоб ось я тобі зірку з неба достаню, але я ніколи не обіцяв своїй дружині зірок. Не знаю, можливо, я розумів, що я туди не долечу. Хоча хтось, я не знаю, чи зараз є така штука, коли ти можеш купувати, типу, назву зірки, оці знаходять і її прописують, і типу тобі дають сертифікат, що тепер ця зірка, наприклад, названа так, як ти цього хочеш. І так, наприклад, називають, ти можеш назвати там в честь себе, якщо ти себе дуже сильно любиш. Скажем, вулицю на честь твоєї імені не назвуть, але от зоря буде. Я не знаю, я думаю, що це все розводняк, але це дуже романтично. І я про це знаю, так моїй сестрі колись подарували. І взагалі, якщо ми говоримо про зірки, яка основна функція зірок? От які основні функції зірок, скажіть? Сяяти. Чудово, сяяти. Знаєте, Бог створив для нас купу зірок, і коли в нас таке чисте небо, ми виходимо на вулицю, дивимося, і ми насолоджуємось, як зорі сяють. І знаєте, одна із цих головних функцій, зараз у нас вже є GPS-и, ми вже всі продвинуті, але раніше яку функцію виконували зорі? По ним орієнтувалися, по суті, в просторі. Не то, що в просторі, а це, скажімо, в географії. Можливо, ви чули історії про те, що чумаки, коли вони ходили там торгувати по Україні, і вони орієнтувалися також на зорі, вони по ним ходили. Також по зорям дуже часто орієнтувалися мореплавці. І це було дуже важливим елементом. Я не знаю, наскільки це надійним, тому що як тільки пасмурна погода, по суті, все, далі ти вже нічого не бачиш. Далі називається просто пливеш по приборам. Але, знаєте, сьогодні для нас зірка, якщо ми так переведемо, сьогодні для нас є зіркою, це наше з вами бачення. Це є щось, на що воно нам сяє постійно, на що ми орієнтуємося. І так, як раніше, по цьому орієнтувалися і йшли, і направлялися, рухалися в якусь сторону, так само і в нас сьогодні має бути щось, що нас направляє і буде кудись рухати. Тому що якщо в нас цього не буде, по суті, наше життя, воно буде позбавлене якихось важливих речей. І знаєте, якось мене в 22-му році питали, кажуть, яке твоє бачення? Я кажу, моє бачення – вижити. Нещодавно ділюся, буквально на цьому тижні, також з одним пастором спілкувався, і кажу, ось в мене таке-то от бачення на цей рік, там таке-то слово отримав, кажу, а яке в тебе бачення? Він каже, моє бачення сьогодні, каже, вижити, просто хочу вижити. Думаю, ну, в принципі, непогане бачення для нас в Україні на сьогоднішній день. Але говорячи про те, що Бог відкриває нам, яке Бог дає нам сьогодні бачення, це дуже і дуже важливо, що сьогодні для нашої церкви Він відкриває.
І 2024 рік в нашій церкві названий рік, хто знає? Церкви Христової. Це десь прозвучало там, я вам повторю. Рік, 24-й рік в нашій церкві називається рік Церкви Христової. І я хотів би зачитати Слово Боже. Матвія, 2 розділ, з 1 по 12-й вірш. Ви зможете це зараз бачити на екрані. Коли ж Ісус народився в Вифлеємі юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці, запитуючи, де цар юдейський, який народився? Бо ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод занепокоївся, а з ним і весь Єрусалим. Уявіть собі, що мало того, що Ірод занервничав, так ще й весь Єрусалим почав трошечки боятися цих речей. Тож, зібравши усіх первосвящеників і книжників народу, він випитував у них, де б мав народитися Христос. Вони ж сказали йому, у Вифлеємі юдейському, бо так написано пророком. І ти, Вифлеєме, земле Юдино, нічим не менше серед інших володінь Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, таємно прикликавши мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилася зоря. І пославши їх до Вифлеєма, сказав, ідіть і докладно розповідайте про дитя. Коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов та поклонився йому». Хороша була брехня. Вислухавши царя, вони пішли, і ось зоря, яку побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилася над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю. І увійшовши в дім, побачили дитя з його матір'ю Марією. Впавши на коліна, вони поклонилися йому, і відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан та миро. Та одержавши у вісні застереження не повертатися до Ірода, вони вирушили іншою дорогою до своєї країни. Отже, ця історія нам розповідає про якихось таємничих мудреців, які прийшли зі Сходу. І вони, знаючи, що з'явилася зоря, вони почали по ній направлятися. І у мене було одразу логічне запитання. Звідки вони знали, що Ісус Христос має народитися? Звідки вони це знали? Виявляється, за часів Даниїла, коли він був в рабстві в Вавилоні, він тоді так трапилося, що якраз тоді була принесена Тора, п'ятикнижжя Мойсея. Так, туди було принесено Слово Боже. І хоч це було дуже таке, скажімо, язичницьке місто, народ, який там був, але він тоді це приніс. І якщо ви знаєте Даниїла, пророка Даниїла, ви знаєте, які випробування він проходив і як він там показував Бога на тому місці, де він був. Також були різні пророцтва. І мудреці, вони були дуже розумними людьми. Вони були, так скажемо, науковцями. Вони вірили в багато речей. І одна з них, це була в те, що вони повірили, що виходячи з писання, із пророцтв, які були дані перед цим, має з'явитися зоря, яка вкаже їм, де знаходиться Ісус Христос. І вони, вираховуючи ці речі, вони зрозуміли, що це має бути саме ось десь приблизно через стільки-то років, і має з'явитися певна зоря, і саме по ній ми будемо направлятися, йти, і вона нас приведе до цілі. І ось саме цікавіше, це те, що такий просто маленький відступ, навіть коли Ісус тільки народився, він уже об'єднав два народи. Він об'єднав ізраїльський народ і він об'єднав всіх язичників, всіх інших. Тому що коли Ісус народився, до нього прийшли поклонитися хто? Пастухи, місцеві, хто були, і це були юдеї, це були ізраїльтяни. А другі, хто це прийшли мудреці, які були язичниками. І вони також прийшли і поклонилися царю. Тому я хотів би сьогодні сказати, як важливо, щоб наше з вами бачення, воно починалося зі Слова Божого. Адже саме через нього Бог направляє нас туди, де ми маємо бути. Амінь. Хто вірить, що Бог приготував для нас особливе майбутнє? Хто вірить, що у Бога є воля на наше життя? Супер. Добре, скажіть, будь ласка, чи у Божій волі на наше життя? Чи є присутнє те, що ми маємо щось виконати для нього? Є щось?
Чи тільки нам, любіменьким, нашому тілу, просто щоб нам було щось добре, нам виконати, знаєте, як магічна якась паличка, от щоб вона виконала всі наші бажання, а я вже буду робити все, що я хочу. Ні, насправді в волі Божій є два аспекти. Одна річ – це те, що ми робимо, і друга – це те, що робить Бог для нас. І тому, йдучи далі, я хотів би із першим пунктом розібратися, щоб зрозуміти, а навіщо нам взагалі бачення? Навіщо нам бачення? Знаєте, ми живемо у світі, який наповнений зараз дуже великим рівнем інформаційного шуму. Взагалі, різної суєти, різних справ. По суті, зараз, якщо ми хочемо відволіктися, нам для цього не треба дуже багато. Достатньо телефон, достатньо TikTok, Telegram, Instagram, там, де частина з вас прямо зараз сидить, уже достатньо для того, щоб відволіктися. А? Підловив скільки людей одразу. І це дуже легко. І виходить, що зараз в світі ми настільки поглинаємось в різні речі, соціальні мережі, в медіасферу, куди б це не було, що нас починає відволікати від найголовніших речей, які Ісус заповідав нам робити. І ми, для чого нам бачення? Бачення нам потрібне для того, щоб завжди пам'ятати, що Бог говорив для нас. Що Бог хоче від мене? Якщо я не буду мати цього бачення від Бога, якщо ми не будемо собі постійно мати певні нагадування, то ми тоді забудемо взагалі, ми можемо забути нашу суть, для чого ми тут, що ми маємо робити як християни, до чого ми маємо рухатися. І тому бачення – це як орієнтир, який ми ставимо для того, щоб зрозуміти, куди я рухаюся. В першу чергу нам потрібно зрозуміти, як мудреці, які йшли, які бачили цю зорю, у них було питання, куди вони рухаються? Куди? Куди це мене приведе? Як важливо, щоб в нас було бачення, яке давало нам можливість зрозуміти, куди я рухаюся? Друге, це те, що бачення – це завжди зона мого росту. Тільки тоді, коли ми ставимо бачення, тільки тоді, коли ми ставимо мету, тільки тоді, коли ми розуміємо, що Бог хоче від нас, і досягаючи цього, ми з вами ростемо. Змінюється наш характер, змінюється наше життя. Саме через це ми бачимо багато Божих чудес в нашому житті. Тому бачення – це і зона нашого росту. І бачення – це те, заради чого, по суті, я живу. Можна бути християнином і при цьому існувати. А можна бути християнином і при цьому жити. І ось запитаючи, а в чому різниця? В чому різниця в цих двох речах? Християнин, який існує, у нього немає бачення. Він не знає, куди він рухається. Він просто пливе за течією. А християнин, який має бачення, він живе, тому що він знає, що йому робити. Він знає, заради чого він це робить. Він знає, куди він рухається. Він знає свою мету, свою план, свою ціль, куди він має досягти. Ви зустрічали людей, які горять якоюсь метою? Ви зустрічали таких людей? От вони горять якоюсь такою справою, і ти з ними спілкуєшся, і він тебе просто заряджає постійно. Ти з ним поспілкувався, і це, до речі, не тільки у віруючих людей. Буває так у невіруючих. Ти з ними поговорив, а вони тебе так зарядили, що ти ж таки думаєш, ні, ну я не знаю, як ти так зробив, ну ти так прям, ну ти прям світишся, ти прям сяєш. А буває, ти поспілкуєшся з людиною, а вона тобі розкаже, все погано, значить, ми всі помремо. Значить, ядерна війна буде, все пропало, всіх заберуть, значить, тиранія. Коротше, ми всі помремо. І з однієї сторони, це правда, тому що рано чи пізно ми всі дійдемо до того, що прийдеться покинути земне життя. Але з іншої, люди продовжують жити в тому стані, що все, здавалось би, людина жива, а отут вона вже мертва. Вона вже похоронила все, що в неї є. І як важливо для нас мати бачення. Знаєте, я нещодавно слухав, буквально вчора, подкаст одного військового, який втратив ногу. І в нього запитують, окей, як це відбулося, як це трапилося, як ти з цим живеш, як ти пристосовуєшся з цим. Ви знаєте, я, слухаючи його, я зрозумів, що в нього заряду набагато більше, ніж в мене. Ну, я вам чесно признаюся. І він каже такі слова, каже, да це ж, каже, просто нога. Каже, ну, є, немає, каже, головне це, щоб життя було, це, щоб було заради чого жити. В мене є сім'я, в мене є там справа, яку любив. Я хочу, я знаю, що я там зараз не можу, але я чекаю, поки там зроблять мені протез для того, щоб я, він був масажистом до цього,
Каже, я хочу повернутися на роботу, я хочу спілкуватися з людьми, я хочу щось робити. І знаєте, я побачив, як всій людині є бачення. І не дивлячись навіть з тими обставинами, які трапилися, людина все рівно бачить, вона бачить цю зорю, вона бачить, куди рухати, вона бачить, куди направлятися. І як важливо, щоб у нас з вами, як християн, в яких є живий Бог, Ісус Христос, який приготував для нас святу волю тут на землі, щоб ми знали, що Він приготував для нас, щоб ми знали, куди рухатися, щоб ми були не мертвими, але живими християнами. Амінь? Амінь. Друге, яке ж наше бачення? Що ж Бог відкрив для нас на 2024 рік? Якщо ми говорили про те, що важливо мати це бачення, важливо рухатися, важливо розвиватися в цих речах, то все ж таки, яке у нас бачення? Знаєте, як багато людей могло бачити зірку? Це дуже зараз різні є теологічні значення і просто історичні значення стосовно того, що це була за зірка, чи це було просто якось так зійшлися планети, чи це була якась супернова, чи це було... Багато різних є теорій, але факт залишається фактом, що про цей самий випадок писали не тільки мудреці, не тільки Біблія написала. Про це ж саме писалося в Китаї в той же самий час. Це говорить нам, знаєте, про що? Про те, що цю зірку бачили багато людей. Багато людей. Але тільки мудреці знають, до чого вона їх привела. Тільки вони прийшли до цілі. Тільки вони взялися за неї і рухалися в тому напрямку. А стільки людей бачило, і нічого не відбулося в їхньому житті. І знаєте, сьогодні ми поговоримо, а яке ж наше бачення, яка ж наша зоря, до чого ми йдемо, до чого ми будемо рухатися. І в цьому році, чи можна висвітити, будь ласка, 4 речі, які ми будемо рухатися? І ви скажете, можливо, це щось нове, можливо, хтось це придумав. Ні, Бог нам нагадав про ті речі, про які і так Він говорив в Слові Божому. Ми і так, по суті, ці речі знаємо. Але як я говорив раніше, що бачення потрібно для того, щоб не забувати, що Бог нам говорив. Так само, як сказав Ісус, що ідіть і навчіть всі народи, нагадуючи їм про те, що я заповів вам. Нагадуючи. І ось дивіться, перше – це посилення молитви. Друзі, це дуже важливий аспект посилення молитви. Чому? Тому що дуже часто це те, до чого нам дуже важко йти. Ми говоримо постійно, що Слово Боже важливе, важлива молитва. На початку місяця пастор Андрій ділився про Слово Боже, про віру, наскільки це важливо, як Біблія, це меч, це зброя, якою ми потрібно володіти. Пастор Давид Бальчас минулого разу говорив про завіт, про те, що ми маємо заключити завіт з Богом і для того, щоб іти і оновлюватись в цьому. Але послухайте, ми можемо багато речей зробити, але не маючи стосунку з Богом, ми можемо дуже легко загубити наше направлення. Ми можемо загубити наше життя. Ми можемо загубити те, що Бог приготував для нас. І задаючи питання, посилення молитви, як важливо запитати себе сьогодні, а що мені потрібно підсилити в молитві з Богом? Що мені потрібно посилити в моїй молитві сьогодні? Тому що для початку дуже важливо зрозуміти, на якому я рівні зараз. І чого я хочу досягти. Якщо раптом, може, ти скажеш, окей, я досяг всього, я преисполнився, я можу тебе завірити. Стосунки з Богом – це як стосунки з будь-якою людиною. Ти не можеш один раз дійти до кінця. Це постійний процес. Можливо, тобі потрібно почати себе випрацювати звичку в тому, щоб щоденно читати Слово Боже і молитися. Можливо, для когось це важливим буде в цьому році. Можливо, для когось буде викликом це почати поститися. Я не буду просити піднімати руки тих, хто поститься, і тих, хто не поститься. Але якщо нам Слово Боже казало, що є проблеми, Ісус говорив, що є речі, які можна тільки постом і молитвою. Коли запитали, чого ми не могли вигнати того біса з цієї людини, Ісус тоді сказав, що можна тільки постом і молитвою. Тобто приходять речі, які нам потрібно підсилювати нашу молитву, рухатися в цьому напрямку. А ми цим буваємо, нехтуємо. Так само, можливо, нам треба навчитися слухати і вчитися отримати відкриття від Бога, вчитися записувати, не нехтувати цим. Бо, можливо, Бог хоче щось сказати нам, а ми просто не чуємо цього. Можливо, це просто треба нам новий рівень, стосунок з Богом, для того, щоб стати ближчим.
І коли наша молитва стане сильніша, коли ми станемо ближчими до Ісуса Христа, повірте, як багато речей нам стане зрозумілим. Як багато речей, які до цього ми, можливо, думали, чому вони так, чому не так, але Бог відкриє, Бог покаже, Бог буде відповідати, Він буде відкриватися. І, можливо, Бог тобі покаже навіть те, що ти до цього ніколи не бачив. Але це все залежить від близького контакту з Богом. Можливо, навіть можна буде взяти, і тобі важко, ти не знаєш, там, що молитися за когось. Візьми на домашці пару людей, запитай їхні потреби і молись кожного дня за них. Можливо, це буде твоїм викликом сьогодні, але твоя молитва, вона буде важлива в житті когось. І вона зможе зробити чудо, яке потім ти побачиш, і ти впевнишся в тому, наскільки молитва дієва. Я пам'ятаю, як я молився, я колись розповідав це на центральному служінні дуже давно, але в мене колись були бородавки. І було їх доволі багато. Як би я намагався їх позбутися, в мене нічого не виходило. І знаєте, я молився за це. Нічого не відбувалося. Потім переставав молитися. Нічого не відбувалося. Потім знову починав молитися, щоб вони якось Бог зцілив, щоб вони якось пропали. Нічого не відбувалося. Потім такий думав, ладно, нічого, коротше, я забиваю на це знову. І отак, знаєте, то якби є в мене настрій, то немає. Доки одного разу я не прийняв тверде рішення. Я сказав, що добре, я, навіть якщо я не буду бачити результату, навіть якщо я буду молитися до кінця свого життя за те, щоб Бог зцілив мене від бородавок, я буду. Тому що я прийняв рішення бути серйозним в своїх намірах і в стосунку з ним. То, що я прошу. І знаєте що? Я прийняв це рішення, проходить пару місяців, десь, не знаю, може місяця два, реально два місяці десь проходить. І я кожного разу, коли молився вранці, я відчував, де вони є, тому що це якась така звичка тебе стає, ти її відчуваєш, ти її там трогаєш, торкаєшся. І я десь проходить тиждень, я відчуваю, що начебто оцей наріст став якийсь менший. Думаю, ну, мабуть, мені здалося. Проходить ще пару днів, та ні, реально наче щось менше. І в мене за місяць, і кожного, я кожен день молився, і в мене рівно за місяць, в мене повністю самі по собі розчинилися всі бородавки. Повністю. Зараз в мене немає ні одної бородавки на моїх руках, а їх було, здається, 11 чи 12 штук. І я вам можу завірити і сказати, Бог сильний, Бог чує наші молитви. Можливо, не одразу Він відповідає, але знаєте, що молитва має велике значення в нашому житті. Друге – це служіння добрими справами. Добрими справами. І ось тут яке важливе запитання, щоб ми могли сьогодні собі задати. Це кому я можу зробити добру справу? Кому? Можливо, це сусіду. Можливо, це батькам. Може, це якимось рідним. Можливо, це так, як трапилась була біда у сім'ї Жаворонкових і тих людей, які були там. Ми знаємо про цю ситуацію у дворі, коли розірвалася ракета. Не знаю, може там. І Хто ці люди? Кому потребують? Кому я можу сьогодні добрими справами розказати про Ісуса Христа? Де я можу бути так, що люди, які в потребі, як я можу їм дати цю відповідь? Ви знаєте, є дуже багато людей, які переїжджають з окупованих територій, в прилеглих до лінії фронту, і вони також потребують цього. Час від часу в нас тут трапляються якісь гори. Як важливо, щоб ми, як християни, ми були перші з тих, хто приходить до людей, які в біді. Як важливо, щоб ми були першими, а не останніми. Тому що коли ми прийдемо перші, ми допоможемо, ми відкриємося їх. Знаєте, що саме так люди побачать, що в нас по-справжньому є Ісус Христос. Тому що коли Ісус був на землі, що Він робив? Він допомагав людям. Він допомагав тим, хто знаходився в потребі. І важливе запитання наступне – це що я можу зробити? Можливо, ти можеш просто допомогти комусь купити, я не знаю, там, зібрати пакунок продуктів, комусь, можливо, купити ліків, комусь просто підтримати словом, просто написати як справи і поспілкуватися, запросити на каву, пригостити. Можливо, це просто прийти і комусь, не знаю, заколотити вікна, як це було. Я не знаю, які це можуть, але як важливо себе запитувати, що я можу зробити? Адже нам потрібно бути там, де є потреба. Тобто допомагати всім тим, хто є в нужді. І ми вже чули сьогодні цей прекрасний, ну,
прекрасний. З однієї сторони прекрасний, з іншої не дуже. Приклад стосовно того, те, що пастор Сергій сьогодні ділився. Я пам'ятаю зі своєї сторони, як це трапилося, коли в нас тут все обстріли, в нас тут, коротше, своя вечірка відбувається. І тут раптом мені присилають повідомлення, що в дворі пастора Сергія впала ракета. Ну, зрозуміло, що перше, що я думаю, що все, мабуть, там хана. Ну, все, якби. Я починаю дуже сильно переживати за ці речі. Я розумію, я одразу написав для того, щоб запитати, як вони, що, як справи, чим я можу допомогти. Я знаю, що мій брат одразу був, зірвався, поїхав, теж там, щоб допомагати. Батьки, багато хто дійсно допомагав. І коли ми відкрили банку, коли ми постили банку, багато хто міг допомогти, гривною, два, хтось багато. Ми назбирали таку величезну суму. Мало того, було відкрито дві банки, на ці банки назбиралися такі величезні суми, що я навіть не міг уявити, що можна таке зробити. Пастор Андрій, просто він тоді володів банкою, він через кожну годину піднімав ліміт банків все вище і вище і вище, тому що так багато хотіло допомогти. Хтось міг цим допомогти, а в когось, можливо, немає цієї можливості. Хтось може просто прийти і допомогти особисто, щоб просто підтримати, щось руками зробити. Багато хто може щось інше. Я пам'ятаю, як коли тільки почалось повномасштабне вторгнення, і ми тут залишалися, і не було людей навіть то, щоб розвозити продуктові набори людям, які соціально незахищені, людям, які, наприклад, вдома. Я пам'ятаю, одного разу якраз тривога почалась, і треба було на якийсь там 13-й чи 14-й поверх останній піднятися для того, щоб пакунок віддати. І я собі такий думаю, ну, повітряна тривога. Думаю, ладно, та прилетить, да й прилетить. Все, зато під час того, як я буду робити добру справу. Ну, слава Богу, ми піднялися тоді з дружиною, ми вручили ці продуктові набори, ми пішли далі. І таким чином можна було бути добром, можна було бути світлом. Як важливо розуміти, що ми, християни, маємо бути світлом. Третє. Це кожен член церкви приводить мінімум одну людину. І це стосується абсолютно всіх. Це стосується пастирів, це стосується звичайних членів церкви, це стосується левітів, абсолютно всіх. Кожен, хто є частиною церкви. Друзі, як важливо, щоб ми не забували свою головну місію. Для чого ми тут на землі? Ви знаєте, що ми на землі, що земля – це не наш будинок, це не наш дім. Який наш справжній дім? Хтось сказав Бог. Я вам скажу, наш справжній дім – це небеса. І як класно, що ми можемо бути з вами спасенними. Як класно, що ми могли зустрітися з Богом, що Він торкнувся нас. Але так багато людей, які страждають, які знаходяться в потребі, які не знають Бога, їхні, вони мучаться тут. В них, здається, вони ще не померли, ще в пекло не попали, але на землі їхнє життя перетворене в пекло. І слухайте, ну хто, як не ми, можемо прийти для того, щоб спасти їх? Давайте ми собі поставимо оцю мету – досягнути хоча б одну людину в цьому році. І як важливо запитати, а кому я буду свідчити? Де я буду свідчити? Щоб, знаєте, взяти відповідальність перед Богом за людину, яку я буду вимолювати, щоб вона покаялася, прийняла водне хрещення. Можливо, це твої рідні і близькі, можливо, це твої батьки, можливо, це брати і сестри, можливо, це твої колеги на роботі, можливо, це однокласники, однокурсники, сусіди. Я не знаю, хто. Можливо, це просто друзі, які ходять разом з тобою в спортзал, чи, я не знаю, де там, можливо, твій перукар, чи, як зараз там по-модному, хотів сказати баріста, я забув, барбер. Можна і баріста також, я дозволяю, дозволяється баріста, от там, де ви берете каву найсмачнішу, також, щоб засвідчити про Ісуса Христа. Але як важливо бути свідком? Як важливо, щоб ми могли привести людей до Бога для того, щоб Бог змінив їхнє життя? Знаєте, я якось рахував. Ви ніколи не рахували, скільки треба людей, от дивіться, тут, щоб кожен член церкви проводить одну людину. По суті, це формула 1 плюс 1. Ви знаєте, за скільки років треба, якщо кожна людина буде кожного року спасати 1 плюс 1, кожна людина на планеті Земля, за скільки років спасеться вся Земля? Що? Стартова точка? Ну, наприклад, покаялась одна людина, і вона сьогодні приводить, за цей рік приводить одну людину. Потім наступний рік це вже буде скільки? 4 людини. Там. Ну, і так воно, геометрична прогресія.
Приблизно, якщо я не помиляюся, 32 чи 33 роки для того, щоб спасти всю землю. Ви здивовані, що так мало? Здавалось би, просто один плюс один кожного року через 30, ну давайте візьмемо вже так з гачком, 33 роки для того, щоб спасти все населення землі. І знаю, що саме сьогодні, саме в цьому році, де б ми не були, де б ми не знаходились, ми можемо стати цією частинкою для того, щоб принести світло в чиєсь життя. Амінь. Добре, і четверте – це кожна церква відкриває мінімум одну церкву. Можна музиканта, ми скоро будемо проходити до завершення. Знаєте, тут таке важливе запитання, що як я можу допомогти своїй церкві відкрити ще одну церкву? Можливо, це якась домашня група. Можливо, це... Тут говориться про те, що відкрити церкву там, де її ще немає. Ви знаєте, що не у всіх населених пунктах є церква спасіння? Я думаю, ви здогадуєтесь, що не у всіх населених пунктах. Я думаю, що ви здогадуєтесь, що є, знаєте, навіть через війну є населені пункти, де були церкви. Але так трапилося, що коли люди виїжджали, то церкви не стало. Є багато різних ситуацій, які траплялися. І ми говоримо, що цей рік церкви Христової, як важливо нам, ми говоримо вже навіть не тільки про те, щоб спасати людей, а про те, щоб допомогти своїй помісній церкві бути залученим до того, щоб відкрити ще одну церкву, можливо, домашку. Можливо, Бог буде торкатися до тебе сьогодні. Знаєте, ми дуже мало говоримо насправді про місіонерство. Але ж я знаю, що Бог дає дари і таланти людям, які навіть зараз знаходяться тут. І Бог буде кликати вас для того, щоб ви ставали місіонерами. Щоб ви брали на себе відповідальність і їхали для того, щоб стати яскравим світлом там, де його зовсім немає. Знаєте, можливо, ви знаєте десь людей, де які зібралися, але вони загублені, вони як розпорошені вівці. І, можливо, саме туди потрібно направити свої сили. І я вам розкажу просто невеличкий приклад того, що нам зараз приємно сидіти на цих лавочках. Правильно? Ну, комфортно, зручно. У нас класні туалети, музичка ще грає, у нас тут світло, проєктор, ну, да, не LED-екран, звісно, ну, вибачте вже, але проєктор все рівно світить, у нас групи прославлення, у нас круто, у нас парк який. Слухайте, ви помічали, який парк? От осінь, коли все так золото, або весна, воно все розквітає, як наскільки це прекрасно. МДЦ, де ми можемо проводити час, за чашкою кави проводити домашні групи. Це все прекрасно. Але ви ж знаєте, що так не було завжди. Ви ж знаєте, що церква не була вічно тут. Що вона з'явилася колись. І дуже легко нам приходити на щось готове. Там, де вже все є. І дуже важко відкривати щось нове. Але одного разу моєму батьку пропонували церкву і казали, ми даємо тобі можливість, якщо ти відкриєш церкву в Києві, дивіться щось в районі Святошино, ми даємо тобі фінансування, ми даємо тобі можливість. Якщо ти там відкриєш, все, ми якби благословляємо тебе туди. Але батько, коли він їхав, він відчував, що не там кличе його Бог. І він почав їхати просто по електричці і просто казав, Боже, де от ти скажеш мені вийти, на якій зупинці, от там я вийду, буду туди йти, і от де ти скажеш мені відкрити церкву, я там буду відкривати. І він їхав по електричці і вийшов десь в районі тут Вишневого. Почав ходити, і Бог його направив. А ви знаєте, що раніше тут взагалі були поля? До цього забудованого цього всього нічого не було. А з-під нашої церкви це взагалі це сміттєзвалище було колись. І цього не було. Але Бог відкрив. Все починалося з декількох людей. Це починалося з маленької домашньої групи. Але в результаті це виросло в що? Це виросло в нашу церкву. Це виросло в кожних із нас, хто тут сидить. Була покладена велика ціна. Але ми зараз можемо з вами насолоджуватись результатом. Результатом того, коли хтось це поклав, хтось заплатив цю ціну. І, можливо, нам, як молодому поколінню, приходить час, щоб ми також починали вкладати свою ціну, платити якусь свою ціну для того, щоб відкривати більше, більше і більше.
Можливо, навіть це якесь не то, що прям церква, можливо, це Бог тебе покличе відкрити якесь служіння, можливо, домашню групу в твоєму університеті. Може бути. А чому ні? Знаєш, коли Бог посилає тебе кудись, Він обов'язково має в своїй волі те, щоб ти був світлом там, де ти є. І знаєте, для того, щоб досягти бачення в цілому будь-яке бачення, от ми говорили про чотири речі: посилення молитви, служіння добрими справами, кожен член церкви проводить мінімум одну людину, кожна церква відкриває мінімум одну церкву. За кожен з цих пунктів, за це все, щоб досягнути бачення, потрібно покласти якусь ціну. Мудреці, вони йшли незрозуміло скільки років для того, щоб досягнути і прийти до Ісуса. І мало того, коли вони прийшли, що вони зробили? Вони віддали дари. Вони також поклали якусь ціну. Це не буде даватися легко. Часом потрібно буде себе змушувати до чогось, відточувати свої звички, змінювати якось своє життя, направляти його. Але як важливо нам задати запитання, чи готовий я заради Ісуса Христа, який не пожалів себе на хресті заради мене, чи готовий я щось зробити йому у відповідь? Чи готовий я рухатися в цьому напрямку? І давайте ми з вами, так скажемо, щоб закріпити, ми всі разом, всі оці чотири пункти, ми проголосимо разом. Давайте? І давайте, перше, посилення молитви. Друге, служіння добрими справами. Кожен член церкви приводить мінімум одну людину. І кожна церква відкриває мінімум одну церкву. І приходячи вже до самого-самого завершення, остання відповідь, так скажем, на питання. А як цього бачення досягти? Як його досягти? У Матвія 7 розділ, 7 вірш написано: «Просіть, і дасться вам. Шукайте, і знайдете. Стукайте, і відчинять вам». Знаєте, три прості речі. Перше, нам потрібно просити у Бога, щоб Бог нам відкрив і показав. І все знову впирається в молитву і стосунок з Богом. Друге, шукати методи. Можливо, не одразу все буде зрозуміло, не одразу все буде ясно, але шукати методи, шукати їх. І третє, це стукати до людей. Можна просити Бога, щоб Він відкрив тому, кому ми можемо допомогти. Далі можемо шукати методи, як ми можемо допомогти. І третє, це стукати до людей, яким ми можемо допомогти. І так може стосуватися усіх чотирьох пунктів. Тому знай, що все починається з молитви і планування. Кожне бачення, якщо ти хочеш дійти до кінця, воно починається з молитви і планування. Тому що є таке прекрасне правило: якщо не запланував, не зробив. Навряд чи, ну, може якось так випадково трапиться, що ми щось досягнемо. Але якщо це немає в наших планах, якщо ми не бачимо цю зірку, якщо ми не бачимо, куди ми направляємося, ми можемо блукати по всьому світі, ми можемо обійти всю земну кулю, але так не дістатися найголовнішого. І давайте ми зараз станемо. Маленька історія про те, як, знаєте, я завжди намагаюся рухатись за Богом, рухатися за баченням, рухатись то, що Бог хоче робити в моєму житті. І я пам'ятаю, як одного разу на Новий рік, ну, майже на Новий рік, 2013-2014 рік, мені зробили неймовірний подарунок. Я тоді не міг повірити. Уявіть собі, я вчусь там на якомусь першому курсі чи на другому курсі в університеті. І тут до мене підходять і кажуть: я хочу подарувати тобі автомобіль. Не Мерседес С-класу. Але мені тоді не треба було це. Я б тоді, мабуть, прийшлося продавати печінку, щоб обслуговувати. А ви знаєте, у студентів воно так собі. І мені дарують Таврію. Таврія нова. Колись, мені здається, пастор Слайк розповідав за неї. Коротше, це одна та ж сама Таврія, тому що потім вона переходила з руки в руки, як благословіння в благословіння. І ось що мене зачепило дуже сильно тоді.
Коли до мене підходить людина, яка мені зробила цей подарунок, вона мені каже, слухай, каже, от я там придбав нову машину, в мене залишилася, і каже, я оце думав, кому її подарувати? Каже, я хотів спочатку подарувати своєму брату, а потім Бог мені показав, щоб тобі. Каже, я оце думав, каже, і я бачу, каже, як ти служиш, як ти вірно йдеш за Богом. І я зрозумів, Бог мені відкрив, тобі вона важливіша, вона тобі потрібніша. Просто бере, дає мені техпаспорт, дає мені ключі, каже, все, хай служить. Ой, цей автомобіль прослужив ще потім дуже довго, в багатьох різних служіннях, табори, о, це окрема проповідь, можу вам потім розказати. Під назвою «Таврія Нова» 2004 року. Але я хочу вам сказати дуже важливу тут річ. Коли ми виконуємо Божу волю, то Він обов'язково попіклується про нас. Коли ми виконуємо Божу волю, то Бог обов'язково попіклується про нас. Адже Його воля також це передбачає. Коли ми знаходимося в Його волі, це також передбачає то, що Бог нас благословив. Він хоче нас підвести до чогось більшого, до чогось кращого. Він хоче змінити наше життя, щоб ми стали щасливішими, щоб ми раділи, щоб ми мали сенс життя. Він хоче, щоб в тебе була прекрасна сім'я. Він хоче, щоб в тебе була прекрасна робота, щоб був достаток. Він хоче цього. Але нам не потрібно задувати про те, що є певні потреби Божі, які нам потрібно робити. А Бог, який ніколи нічого не забуває, воздасть нам 30, 50, 100 крат і може навіть і більше. І давайте ми в цій молитві ми просимо Бога, щоб Він дав нам сили досягнути бачення в посиленій молитві, в служінні добрими справами, в спасінні людей, в відкритті церков. І давайте ми зараз з ревністю прийдемо до Нього, щоб Він благословив нас у цьому. Дорогий Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є сильний, добрий, люблячий Батько. Ми дякуємо за те, що Ти даєш орієнтир для своєї церкви. Ми дякуємо за те, що Ти хочеш, щоб ми не просто існували, але ми жили. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти відкриваєш для нас, куди ми маємо направлятися, куди ми маємо рухатися. Господь, і я прошу Тебе, благослови нас досягнути цього бачення, в тому, щоб ми могли посилити нашу молитву, щоб наш стосунок з Тобою, він став сильнішим, щоб, Господь, любов до Слова Твого, до молитви, вона стала ще більшою, щоб, Господь, наші відкриття ставали ще глибшими. Господь, благослови нас в служінні добрими справами. Господь, благослови, щоб ми могли бути одні з перших, тих, хто допомагає людям, тим, Господь, хто знаходиться в потребі. Господь, я прошу Тебе, дай, Господь, нам сили, ресурси, можливості, щоб ми, Господь, допомагали іншим людям. Боже, я прошу Тебе, благослови нас також спасіння людей. Господь, відкривай нам, відкривай серця тих людей, які поруч з нами. Відкривай їх для того, щоб вони чули Слово Твоє, щоб вони спасалися, щоб їхнє життя змінювалося. Боже, я прошу Тебе, благослови. Благослови, Господь, також і допоможи нам в відкритті нових церков для того, щоб сіяти Євангелія, Господь, ще більше і розповсюджувати наші межі, щоб, Господь, ще більше людей дізнавалося про Тебе. І я прошу Тебе, щоб Ти вів нас і направляв по цьому життю во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте прославимо нашого Господа оплесками. Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай Слово Боже розповсюджується по всій землі. Благословляю вас!